змінила життя іменинника Петра Порошенка. Нове кохання Ірини Білик, недипломатичний дипломат Андрій Дещиця, а також інші провокації та сенсації. Це «Світське життя», я Катя Осадча. Починаємо. Дивіться просто зараз. Я насправді дуже скромно живу. Неполітичне життя президента України. Відомо, що ваш статок оцінюється більше, ніж у мільярд доларів. Про що мріє та чим захоплюється Петро Порошенко? Я не жалкую про жодну копійку. В спеціальному сюжеті до дня народження президента. Я маю велику розкіш займатися постійно справою, яка мені подобається. Несподівані зізнання та вражаючі свідчення старих знайомих мільярдера. І вже будучи на четвертому курсі, він відкрив свій перший кооператив. Нове кохання Ірини Білик. Знову молодший. Ну а як, Катя? Мужчина старше мене, мені ще не зустрічався. Нецензурна дипломатія. Скільки заробляє скандально відомий екс-міністр Андрій Дещиця? Ви не приховуєте своїх статків. Їздите на BMW X5, дружина їздить на Мазді. Відкладені весілля. Зірки не поспішають одружуватися. Рішили перенести ще на рік. Головне, що ми разом, що ми кохаємо один одного. А одружитися, я думаю, ми встигнемо. Весілля плануєте? Поки що ні, в країні непонятно, що твориться. Йому 49. Сьогодні день народження святкує президент України Петро Порошенко. За 10 років існування програми «Світське життя» у нас було знято багато інтерв'ю на різних життєвих етапах Петра Олексійовича. Ексклюзивні, несподівані зізнання іменинника і нові факти від старих знайомих президента. Далі. Він тільки не був. Голова РНБО, очільник Національного банку, депутат 4 скликань, міністр економіки, міністр закордонних справ і, зрештою, вже більше ніж 100 днів як президент. Україна обрала, світ вітає. Mr. Speaker, the President of Ukraine. За історичним виступом Петра Порошенка в американському конгресі наживо стежив увесь світ. У Київському інституті міжнародних відносин особливо прискіпливо промову дивився професор Філіпенко. Це саме він 25 років тому навчав студента Порошенка. Я викладав базовий предмет міжнародні економічні відносини. Петро Порошенко так сидів по центру, дивився прямо на лектора, трошки зніяковіла посмішка, він так посміхався, трошки, значить, так зніяковіла. Але і зараз я дивлюся виступ його в Сполучених Штатах на спільному засіданні Конгресу і Сенату, і він так само інколи в нього така посмішка, ну, вона вже більш така досвідчена, але трошки така, начебто, тендітна, сором'язлива посмішка. Кому президент, кому студент, а кому й однокашник? Ріта Заблоцька – однокурсниця Петра Порошенка з КІМО. Коли після 4-го курсу були військові лагеря, здається, мені Петро Олексійович був командиром роти ось наших студентів. Він вже тоді займав такі вищі позиції в студентському житті. Дівчата іноді там поглядали на нього, бо він тоді вже був, ну, як чоловік, він тоді був і зараз залишається таким цікавим. Ріта Олександрівна не тільки вчилася разом з Петром Олексійовичем, вона фактично його землячка. Я родом з Молдови, його родина на той час жила в Молдові, і ми це весь час обговорили там. Шкільні роки Порошенко прожив у Молдові, в містечку з красномовною назвою Бендери. Але справжня батьківщина президента – Одещина, місто Болград. Ви народилися в Одеській області. Ви відвідуєте те місто, де ви народилися? Я намагаюся це робити. Це достатньо далеко, це прямо на кордоні українському. Для мене це близько, дійсно. І недалеко там народилися мої батьки. Там народився я. І для мене взагалі, я живу в Києві, але мені надзвичайно приємно приїжджати в Одесу. В Одесі панує абсолютно інший демократичний дух. Пройдіть по Одесі, побачите, як вам
на зустріч люди посміхаються, як вони з вами вітаються. І саме тому мені приємно, саме тому я буду приїжджати в Одесу, саме тому тут є частички мого серця. Але не Одесою єдиною. Петра Порошенка, без сумнівів, можна вважати громадянином світу. Мільярдер міг собі дозволити подорожувати і завжди мав щільний графік відвідування різних країн. Так політик і бізнесмен описував нам свої насичені літні канікули 2009 року. Я мав велику насолоду бути, може, в 8 місцях. У мене була банківська конференція в Барселоні. В мене був цикл лекцій в Лондоні. Я мав можливість провести 5 днів в Криму, 4 дні на Закарпатті і 3 дні в Празі, де ми домовилися збиратися випускниками Інституту міжнародних відносин. Політика і бізнес завжди йшли поруч в житті Петра Порошенка. Підприємницькою діяльністю шоколадний магнат почав займатися ще зі студентських лав. І вже будучи на 4-му курсі, він відкрив свій перший кооператив і почав займатися бізнесом. Почав у 90-ті і в 2000-х підкорив рейтинги найбагатших українців. Щороку його статки підраховують журнали «Фокус», кореспондент «Форбс». У 2010-му нарахували 738 мільйонів доларів. Ви збільшили свій статок за останній рік, збагатішали на 100 мільйонів доларів. Я не можу це коментувати. Це є приватна думка журналу «Фокус», шанованого мною, або навіть не журналу «Фокус», а його експертів. Я можу сказати, що методика, яку використовують ця група експертів для того, щоб встановити черговість, давати оцінку, вона є недосконалою. Разом з тим, я пишаюся тим, що я разом з командою мав відношення до створення потужного українського бренду «Бренду Рошен». Але, тим не менш, минулого року ви обіймали державну посаду, ви були міністром закордонних справ. Тобто бути... Повірити в те, що люди купують більше цукерок в залежності від того, яку посаду займає Порошенко. Просто це позиція один з небагатьох бізнесів, які не залежать від перебування особи, яка має до нього відношення на державній посаді. Цукерка до цукерки. І усього один рік по тому інший журнал нарахував у власника Рошена вже більше мільярда. Відомо, що ваш статок оцінюється більше, ніж у мільярд доларів. Абсолютно всі заможні люди не задоволені тим, коли рахують їх статки. Ось так, як і ви. Коли я згадала про те, що статок більше, ніж мільярд доларів, ви почали скасовувати це. Ні в якому разі я можу лише підтвердити те, що ці оцінки є абсолютно непрофесійними і безпідставними. Насправді, в живих грошах цих грошей значно менше, просто не порівняні, на порядок. Ви не будете відмовлятися від того, що ви одна з найбагатших людей в Україні. Я можу сказати, що в Україні існує декілька десятків людей, які набагато заможніші за мене. Я, можливо, один з найбільш публічних. На що ви витрачаєте найбільше грошей? І гроші витрачаєте з задоволенням? Я насправді дуже скромно живу. Наш там місячний бюджет, він набагато скромніший, ніж у більшості державних чиновників, які мають жити на одну зарплату. Скромна привабливість буржуазії. Про справжній спосіб життя нинішнього президента України залюбки говорить його кум. Керівник «П'ятого каналу», депутат Юрій Стець в деталях розкриває стиль і побутові вподобання Петра Порошенка в порівнянні з його попередником Віктором Януковичем. Безкультура, яке було в Україні за часів Федоровича з Порошенко, це просто неможливо. Їх дуже сильно відрізняє ментальність, суть просто того, як вони виявляють собі життя. Просто один дуже любить хороше якісне біле вино і робить його декілька ковточків, отримує задоволення. Той глушив стаканом горілку, ми це бачили по телебаченню. Смак хорошо приготовленої риби. Це не той смак сельодки, яку Віктор Федорович любив їсти. Ви точно можете сказати, як зараз змінилося життя вже президентської родини? Життя родини Порошенків не змінилося, оскільки вони проєвропейські, вони там дуже багато часу проводили, вони дуже багато спілкуються з європейськими лідерами, з сім'ями європейських лідерів, і вони надто тим насичені для того, щоб якось змінювати своє життя, тільки тому, що там щось написано на табличці нове у Порошенка. У них достатньо і фінансових статків, і статусів було все життя, щоб вже дозволити собі щось змінити чи ні. Принаймні, я можу сказати, що до цього моменту я бачу, як Порошенко бере слухавку і відповідає на телефонні дзвінки. Я не бачу багато президентів, які собі дозволяли залишати мобільний телефон, а не віддавали їх охоронцю або водієві.
цікава деталь. За нашими спостереженнями, особистих мобільних телефонів у Петра Порошенка декілька. На цих кадрах він демонстрував один з перших в Україні айфонів. Смартфони політику потрібні не тільки для дзвінків, а й для читання книжок. Я можу вам навіть довести, що в мене на телефонах зараз багато книг Стругацьких. Я його завантажив собі на айфон і в вільний час прочитав. Да. Після літератури інша пристрасть президента – живопис. На вернісажі робіт Марії Примаченко або на виставках сучасного мистецтва в Пінчук-арт-центрі Порошенко – завсідник, знавець і колекціонер. Ви захоплюєтеся більш класичним мистецтвом. Ми в процесі трансформації в усіх точках, де ми були, ми дійсно мали можливість відвідати найбільші музеї світу. І National Gallery, і Prado, і Louvre, і багато музеїв. І на сьогоднішній день ти просто переходиш до розуміння, більшого розуміння сучасного мистецтва. Лишив і свій слід в мистецтві. Після першого Майдану і Помаранчевої революції політик спробував себе у ролі кінопродюсера і проспонсорував фільм «Прорвемось». У зйомках було задіяно більше 100 тисяч людей. Бюджет картини склав 2 мільйони доларів. Але проект, який у 2006-му позиціонували як перший український бойовик, гітом так і не став. Ви за свої власні гроші зняли фільм, спонсорували стрічку «Прорвемося». Стрічка у прокаті провалилася. З тих пір вас більше амбіції кінопродюсера не тішать. Я не жалкую про жодну копійку, яку я витратив на цей фільм. Я його робив не для комерційної діяльності, тому що я вважаю, що я прочитав сценарій, доля цих двох хлопців, хлопчика і дівчини, які такий спосіб мали можливість реалізувати свою громадянську позицію, мені була цікавою. Я взагалі роблю речі не ті, на яких гарантовано можна заробити, а ті, що мені подобаються. Я маю велику розкіш робити, займатися постійно справою, яка мені подобається. Це мій принцип в житті. Була ще одна розвага в житті Порошенка. Під руку з Пугачовою. Разом з партнерами Борисом Ложкіним та Едуардом Прутніком він запустив в Україні радіо «Алла». І улюблена співачка-політика затанцювала в Києві. Гостей запрошених з Росії, хто не зрозуміє, Алла Борисівна перекладе. І я всіх хотів би привітати. Привітати всіх унікальних людей, хто мав можливість сьогодні потрапити до цієї зали. Я переконую, що цей день і зустріч з Аллою Борисівною ви запам'ятаєте на все життя. І на десерт ще одне особисте зізнання від Петра Порошенка. Вас називають шоколадним королем. Преса вас називає. Ви є власником найбільшого виробництва цукерок в Україні. Як складаються відношення до солодкого у вашій родині? На жаль, я не їм цукерок. На жаль. Я справді кажу, що це на жаль, бо вони є дуже смачними. У нас вдома не є багато цукерок. Я їм не дозволяю їсти цукерки, але вони їдять і мене не питають. Чому? Бо вони класні. І діти класні, і цукерки класні. Я сильнее, чем думал ты. Смотри, не плачу я. Сильнее твоих других. Любовь не прячу я. Надихнув Ірину Білик на створення нового альбому. Який він? Новий коханий поп-діви. І як відбулося її розставання з екс-чоловіком та продюсером Юрієм Нікітіним? Ми дізнавалися за дуже незвичайних обставин. Ранком ще й на світ не займалося, але не спиться Ірині Білик. Зрання на даху п'ятизіркового київського готелю співачка збирає дружню вечірку і презентує новий альбом «Рассвіт».
Вітаю тебе з презентацією нового альбому «Рассвіт». Власне, саме тому ти змусила піднятися своїх друзів о 5-й, о 6-й годині ранку. Це була твоя ідея? Ділати презентацію альбому «Рассвіт» вечором. Це було б некоректно. На презентацію ти вирішила ще й друзів почастувати котлетами власного виробництва. А як же фігура? 6-та ранку і вже масні котлети. Ні, вони дієтичні. Просто Віталій Козловський сказав, що він не прийде на презентацію, якщо не будуть готові котлетки від мене. І мені довелось купити індюшку і зробити вранці ці котлетки. Якщо гості їдять котлету о 6-й ранку, то господиня мала готувати їх всю ніч. Як для жінки, яка готувала всю ніч, смажила котлети, ти достатньо гарно виглядаєш. Гарна практика. Запитують, от чому так чоловіки кохають тебе, Іра? А тому що я встаю дуже рано, дівчата, смажу котлетки, роблю борщик, роблю супчик, а потім ще їду на гастролі, ще співаю для вас, танцюю. В тебе є кохана людина, ти про нього згадуєш, натякаєш, що він молодий, заможній. Він тут, на цій презентації. Це мої друзі жартують, кожен раз розказують щось інше про мою любов, тому що ми домовились просто не видавати, хто це. І мені здається, якщо глядачі не будуть довше знати, з ким я щаслива, то я буду й довше щаслива. Він запрошений на цю презентацію? Він тут? Насправді тут багато чоловіків, яких ніхто не знає. Ну, звичайно, він тут. Тут? Так. Да. У якийсь момент твої кохані були молодші за тебе. Зараз у якій віковій категорії нове кохання? Я хочу сказати, що слово «були» про моїх коханих казати не треба, тому що всі вони продовжують мене точно кохати, точно допомагати в моєму житті, слідкувати за мною, бути поруч. Я взагалі не розумію, як можуть бути кохані в минулому. Ну, про вік, я думаю, що навіть можна про це не говорити. Звичайно, мужчина старший мене, мені ще не зустрічався. Я не знаю, де вони ходять. Дівчата, покажіть. Тобто, знову молодший? Ну, а як, Катя? Молодий, привабливий. Так, молодий, привабливий, все як треба. Ти цього не афішуєш, але відомо, що ти буваєш у Київському військовому шпиталі. Співала для хлопців, відвідуєш хлопців. Я знаю, наскільки ти вразлива людина. А як ти переживаєш ці зустрічі і чи надихнули ці зустрічі тебе на створення нових пісень? Якщо в мене в концерті в фіналі завжди звучить «Ми будемо вместе, я знаю, таких, як ти, не буває», то зараз буде нова пісня. І от мені якось хочеться своє враження про те, що відбувається, висловити в цій пісні. Вирішила, що треба щось робити добре і перевідати тих людей, які потребують цього. Вчора я була в шпиталі «Порганвійськ». Просто співали з Гаріком Кричевським в залі. Це просто хвилина щастя для людей, які хворіють. І думаю, завдяки нашим відвідинам вони будуть одужувати. Котлети по-домашньому від Ірини Білик. На сніданок до співачки на світанку завітала близька подружка Марічка Бурмака та колишній чоловік Юрій Нікітін. Ірина нам розповіла про те, що ти більше не є її продюсером. Я вирішила, що мені виділяється мало часу, мало уваги, мало хвилин по телефону. В общем, капризна я жінка. Ірина сказала про те, що в тебе є багато артистів, в тебе є дружина, на той момент мала з'явитися скоро дитина. І, власне, у цьому всьому твоєму світі не було місця Ірині Білик. Як артистки или как женщине? Ты можешь ты відповісти на це питання? Мне кажется, что просто наступил определенный момент. Ирина Билык большая и самодостаточная артистка. Так бывает. Но мы остаемся большими друзьями, мы продолжаем работать, каждый в своем направлении, и вместе, и порознь.
Ну, меня больше увлекают, правда, сейчас немного другие вещи. Меня увлекают молодые артисты. Кому реально нужна моя помощь сейчас и мои знания и опыт. Ти намагався залишити Ірину Білик в своїй продюсерській агенції обіцянками, що не будеш приділяти гурту «Нікіта», «Армія» і «Ні ангели» більше уваги, ніж Ірині? Знаєте, якщо любиш, відпусти. Хотіла привітати з народженням другої дитини, дівчинки, Серафіми. Тривалий час у вас були нелегкі стосунки з дружиною, нині громадянською, Ольгою Горбачовою. Зараз ви знову разом? Ну, звісно, ми в місті і вже давно. Ну, і ми помовлені. І я безумно щаслива. Ви готувалися влітку відсвяткувати гучно весілля, але зрештою не сталося. Рішили перенести ще на рік. Ще на рік? Ну, так, к следующему лету. То есть летом, но в следующем году, когда страсти поулягутся, в стране будет мир и покой. Ви були активісткою Майдану. Зараз ваш двоюрідний брат, з яким ви дуже близька, Юрій Павленко, балотується від опозиційного блоку. Разом з Нестором Шуфричем, з Ганною Герман, з Борисом Колєсніковим, ну і ще зрештою людей, які, власне, були в опозиції до Майдану, м'яко кажучи. Як ви сприйняли цю новину? На жаль, не тільки я маю на нього вплив. І не тільки до моїх порад, до моїх побажань він прислуховується. Власне, такі рішення деякі для мене є розчаруваннями. Але, ну, я дуже сподіваюся, що він прислухається до того, що я йому сказала останнього разу. Я так розумію, що коли ви побачили світлини зі з'їзду опозиційного блоку, у вас розмова була? Звичайно. Ми бачилися, говорили. Можна йти на компроміс, ми це всі розуміємо, до якоїсь певної межі. І це та межа, яку не можна переступити. І це ми намагалися пояснити. Але в нього своє життя, це брат, це ми дорослі люди. В принципі, ну, не є одне ціле, тому є якісь його рішення, які мені можуть подобатися або не подобатись. Вже відповідає тільки за свої рішення, на жаль. Далі дивіться. Нецензурна дипломатія. Скільки заробляє скандально відомий екс-міністр Андрій Дещиця? Їздити на BMW X5, дружина їздить на Мазді. Коли одружиться онук Богдана Ступки? Головне, що ми разом, що ми кохаємо один одного, а одружитися, я думаю, ми встигнемо. Як гімнастка Анна Бессонова тренує біженців зі Сходу? Робимо все можливе, щоб їм було максимально комфортно у нас тренуватися. Танці без кордонів. Британський хореограф Франциско Гомес за єдину Україну. У тебе навіть є тату українською. Так. Кохаю. Говорить Донбас. Моя сім'я зараз знаходиться в Донецьку. Я просто в телефонному режимі слухаю обстріл, там, міномети. Нескафе Еспресо. Ділись своїм натхненням. Сало з хріном і холодець. Українських зірок запрошено на етновечірку до столичного ресторану. Вся країна знає вас як переможця вокального шоу, але виглядаєте ви як справжній донецький бізнесмен. Їздите на Лексусі, маєте білявку дівчину. А чим ви зараз займаєтеся? Чим заробляєте на життя? Я не повірю, що ж до сих пір живете за рахунок грошей, які виграли на X-Factor'і. Я вчусь в Австрії, в Вені. Їжу по різним городам, беру майстер-класи. Гроші звідки на навчання? Після проєкту я багато працював і достатньо неплохо зарабатував. По нашим показателям. На Lexus заробили співами. Співами, да.
Ви виросли в Макіївці. Зараз Макіївка під управлінням, скажімо так, самопроголошеної республіки ДНР. Чи залишилися у вас там батьки і друзі? І взагалі, як складається ситуація на батьківщині зараз? Це дуже тривожно для нас. Моя сім'я зараз знаходиться в Донецьку, так як дуже складні відносини з моєю бабушкою, яка не хоче покидати свой родной город. Из-за этого моя мама не хочет уезжать. И мне очень сложно с ними общаться, так как исчезает связь, и мы не можем с ними никак связаться ни по мобильной, ни по интернету. Молимся только и поддерживаем свою страну за ее единство, целостность, любовь, осознанность. И я надеюсь, что будет все хорошо. Наскільки я знаю, вы є кумом Світлани Суркіс. Як так сталося? Это довольно интересная история. Света хотела выступить на одном проекте украинском, и мы познакомились, начали общаться, долгое время, длительное время общались, и Света сказала: «Слушай, а вот такая ситуация, ты бы не хотел стать крестным?» Я сказал: «Почему бы нет?» Ну вот теперь мы близкие души. Зі Світланою Суркіс вас подружили співи. Можно и так сказать. Возможно, музыка нас связала. По-перше, привітати тебе з днем народження, що був зовсім нещодавно. А по-друге, я так розумію, що саме на дні народженні знову почалися розмови щодо весілля. Зрештою, ви визначилися з датою? Чи це знов такі розмови, які були на початку літа? Я думаю, що Катруся відповість, як це сталося взагалі, чому у тебе виникли такі розмови. Катя, розкажи нам. Насправді, я просто обновила статус в Фейсбуці. Зустрічається на помолвленій. Я на самом деле не ожидала, что это будет видно в новостной ленте, тем более у Димы. Все пришло в ЗМИ. Она просто поменяла статус и пошло-поїхало. Да. На що чекаєте? Чому, власне, вирішили відкласти весілля? Тому що думали, що весілля може статися влітку. На самом деле ждемо, самое главное, щоб мир настав в нашій стране прекрасний, тому що все-таки я не хочу сказать, что стоит жить в трауре, но пир во время чумы, как говорится, наверное, это не совсем правильно. Скажу, что деяким людям насправді не заважає одружуватися і в війну, і у нас багато військових, і хто за то одружувався. Це така справа, що ми поки якось так не готові з цими подіями це все робити. Ми до цього готуємося, але коли саме буде, точно не скажемо. Головне, що ми разом, що ми кохаємо один одного, а одружитися, я думаю, ми встигнемо. Тобі дуже личить вишиванка, хоча тобі дуже личить український вінок. Чи не думали ви про весілля в українському стилі? Наразі це стає все моднішим і моднішим. Думали про те, де це може бути, як це може бути? Я повністю поклався на Катрусю. Ось мене Катруся. Ви взагалі, Катрусі, гарні дівчата. От так. І тому все вона вирішує мене. Росія, забирайтеся з України. Путін. Це відео, на якому український чиновник дещиться, нецензурно лається на адресу президента Росії, зібрало більше 2 мільйонів переглядів. Тодішній виконувач обов'язків міністра закордонних справ став зіркою інтернета і втратив міністерський портфель. Чим живе недипломатичний дипломат зараз, після скандалу? Ми дізналися, привітавши Андрія Дещицю з днем народження у фешенебельному столичному ресторані. Андрій Богдановичу, я вас вітаю з днем народження. Бажаю многое літа і... Дякую. Кар'єрного зросту, як то кажуть.
вам це стане у нагоді. Ми не випадково з вами зустрілися у цьому закладі. Заклад доволі модний, не дешевий. Я так розумію, що ви в тренді намагаєтеся ми бути. Модерна нація, модерна дипломатія. Я думаю, треба підтримувати цей тренд. Ви не приховуєте своїх статків. Офіційно говорили про те, що їздите на BMW X5, дружина їздить на Мазді. Тобто ви були таким, одним з найбагатших міністрів. А де ж заробили? Це можна порахувати, скільки коштує автомобіль, скільки я заробив під час перебування на роботі в закордонному відрядженні на дипломатичній службі. Скільки можна заробити за рік, працюючи послом, приміром, у Фінляндії, як працювали ви? Посол в Фінляндії заробляє приблизно 3 тисячі євро. 3 тисячі євро так, на місяць? На місяць, так. Тобто, власне, за рік, якщо не їсти, можна назбирати на BMW X5. Можна, якщо це їсти. Ви стали одним з найвідоміших міністрів закордонних справ за всю історію незалежної України. І все завдяки достатньо недипломатичному вчинку, виконанню антипутінської пісні під російським посольством. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін хуйло! Ви шкодуєте про цей свій вчинок? Тому що насправді це не дипломатичний вчинок аж ніяк. Знаєте, деколи потрібно вирішувати дипломатичні проблеми недипломатичними вчинками. І якщо є результат цього, а результат був, нам вдалося зупинити погром посольства Російської Федерації і заспокоїти цих людей, які протестували, ну то чому не використовувати такий метод? Для людей ви стали героєм, але для всесвітньої дипломатії ви стали антигероєм. Тому що насправді дипломати так чинити не можуть. Коли я їхав під посольство Російської Федерації, я абсолютно не знав, чим це все закінчиться. Тобто я не планував, як це все має бути. Основне моє завдання було, щоб ми не допустили до провокації. Реальної провокації, яка може потім бути використана Росією, в тому числі навіть і для, не знаю, там, розриву дипломатичних відносин, введення військ. Тому що розгром посольства, не дай Бог побиття російських дипломатів, означало би для них, що ми вторглися на їхню територію. Цей ваш вчинок показали чи не всі світові телеканали, про це написали чи не всі світові газети. Ви це відстежували? Кілька моїх колег, міністрів закордонних справ, коли я вже прощався з ними, то вони висловлювали мені підтримку. І які говорили, саме це були міністри? Яких країн? Це ж не публічна інформація. Тобто вони це робили публічно, заявами міністра закордонних справ, це інша справа. Коли вони мені слали смс, тоді це... Тобто ви отримували смс від європейських міністрів? Від європейських міністрів, так. Одразу після того, як ви склали свої повноваження міністра, Петро Порошенко в Верховній Раді сказав про те, що ви поїдете працювати послом у ту чи іншу державу. У Верховній Раді почали кричати, що потрібно вам їхати у Росію, але це було більше як жарт. Оце, да. З тих пір пройшло 3 місяці, казали, що ви поїдете до Польщі, але зрештою ви все ще в Києві, святкуєте тут день народження. Процес про призначення мене послом, це все ж таки, ну, мене чи будь-когось іншого, це не одноденний чи навіть одномісячний процес. У своїй кар'єрі дипломатичній ви досягли максимуму. Ви розумієте, що саме цим вчинком ви відкатилися на багато-багато років назад, знову до посла? Нічого страшного, я можу почати з посла і почати знову свою кар'єру. Тобто ви готові почати з нуля? Знову з посла, з помічника посла? З помічника посла, може, ні, але з послу. Куди ви поїдете працювати? В одну із європейських країн. Насправді, свій день народження ви святкували у величезній кількості країн. Можу припустити. Та. Принаймні, у Фінляндії, Ісландії і Польщі ви відсвяткували чимало своїх днів народження. Та. Найяскравіше святкування. Мені здається, що це було в Нью-Йорку. Тоді був міністром закордонних справ Арсеній Яценюк. Я тоді був речником Міністерства закордонних справ. І там також з колективом ми там якось святкували, я вже не пам'ятаю. Напевно, пили якесь вино. І хтось, охоронець, типу, телефонує і каже, тут приїхав якийсь лімузин і кричать, хочуть дещиці. Ми тоді поїхали в Hard Rock Cafe і отак просто з гамбургерами, пивом відсвяткували день народження. Я вам дуже вдячна за бесіду, я вам дуже вдячна за відповіді. Я вам бажаю щасливого дня народження. Дякую. Дякую. Я задоволений. Дякую. Дякую. Танці з зірками. Попри небезпеку, британський хореограф Франциско Гомес мандрує Україною з майстер-класами.
відвідаємо київський урок танців «Телезірки з Лондона». Як циском. Просто зараз у цій залі близько сотні київських танцюристів вчитимуться фірмових рухів а-ля Франциско Гомес. Франциско, ти об'їздив майже всю Україну зі своїми майстер-класами. Не боявся цього разу? Адже ситуація в країні зараз дуже складна. Звичайно, ми не їдемо у той регіон, де йде війна. Але Україна – мій другий дім. Якщо я можу відволікти українців від політики хоч на секунду, це чудово. Те, що робить зараз Росія, це так неправильно. Тож, якщо ми можемо танцями подарувати людям хоч крихту радості, я це робитиму. Я дуже радий, що повернувся. Ти весь час, поки був у Британії, стежив за розвитком подій в Україні? Звичайно, я не українець по крові, але я почуваюся українцем. Я тут як удома. Тут до мене так добре ставляться. Я люблю Україну, тому я дуже болісно сприймаю всі погані новини щодо України. У тебе навіть є тату українською. Так. Кохаю, so that's love. Ти бував у Криму безліч разів. Як ти сприйняв новини про анексію півострова Росією? Він не належить Росії. Земля не стає твоєю тільки тому, що ти вважаєш, ніби маєш право ввести туди свої війська. Я переконаний, що ситуація з Кримом – це спосіб відвернути увагу росіян від значно більших проблем. Нещодавно відбувся референдум у Шотландії щодо її права на незалежність і виходу зі складу Британського королівства. Що ти думаєш з цього приводу? Російські ЗМІ, приміром, намагаються проводити паралелі із референдумом у Криму. Тільки у нас був офіційний референдум, а от в Криму ні. Ми повинні були провести це голосування, щоб засвідчити нашу повагу. Я знаю, ти нещодавно повернувся із відпустки зі своїм бойфрендом. Хто тобі розповів? Так, це правда. Я працював у Пекіні 2.5 місяці. Весь цей час ми не бачилися. Тож, коли я повернувся, ми на тиждень поїхали у відпустку на Мальту. Це був рай. А як щодо твоїх мрій про одруження? Коли прийде час, ми це зробимо. Можливо, через 2-3 роки. Я дуже хочу сім'ю, дітей. Сподіваюся, що коли прийде мій час одружитися зі своїм бойфрендом, це вже буде дозволено в усьому світі. Днями пролунала новина. Аліна Кабаєва очолила найбільший медіахолдинг Росії. Поки колишня гімнастка зазнала стрімкого кар'єрного злету. Дізнаємось, як поживає її колишня спортивна конкурентка з України – Ганна Бессонова. Ноги в руки і на поділ! Тут українські олімпійці запрошують киян долучитися до руханки «Просто неба». Ми з тобою бачилися ще напередодні Майдану, коли ще в країні було спокійно. За весь цей час ти не виказувала своєї громадянської позиції. Як ти пережила ці буремні півроку і, власне, яка твоя позиція зараз? Тому що я знаю, що твій тато, славетний футболіст Володимир Бессонов, він активно підтримує зараз бійців АТО. Да, це так, і наша сім'я вся підтримує
ребят, которые там находятся, и их матерей. Очень тяжело переживаю, знаешь, до сих пор переживаю. И, ну, наверное, не тяжело догадаться, какая моя позиция. Я всю жизнь выступала за Украину, мой отец всю жизнь играл в киевском «Динамо». Мы другого варианта не видим, кроме как целостность Украины, кроме как жить в мире и спокойствии в нашей единой стране, которую мы заслуживаем жить. Это наша страна, мы не хотим ее ні з ким ділити, а тим більше віддавати. У школі Дерюгіних з'явилися діти переселенців ось зараз з нового навчального року? Да, достаточно много детей приехало. У меня лично около 5 человек пришли. И, естественно, мы делаем все возможное, чтобы им было максимально комфортно у нас тренироваться. И делаем для них все условия, которые могли бы помочь им как-то сгладить перемены в их жизни. Справді, твоє особисте протистояння з Росією почалося набагато раніше, ніж протистояння, власне, України і Росії, на жаль, на українській території. Всі пам'ятають, як і на Олімпійських іграх, як на чемпіонаті світу, у вас була запекла боротьба з Аліною Кабаєвою. На жаль, часто густо Аліна Кабаєва перемагала. Ти так і не змогла здобути своє омріяне золото саме через російське лобі всередині художньо-гімнастичної федерації. У мене інших конкурентів практично не було ніколи. У мене був головний конкурент. Я сама і збірна Росії. И бывали моменты, побеждали, бывали нет. Но я не осуждаю лично гимнасток, потому что они такие же пешки, как и я в этой всей игре. А там, естественно, федерация, политика, какие-то свои игры были. И, естественно, конечный результат выставляли судьи. Зараз, ну, всі твої подруги навколо вагітні. Олімпійська чемпіонка Наталя Добринська і твоя подруга Ірина Блохіна. Ти вже отримала пропозицію стати хрещеною мамою в однієї чи в іншої? Тому що у Наталі Добринської ти була, власне, свідком на весіллі на стадіоні НСК Олімпійський і на її весіллі з українським холостяком Костянтином Євтушенко. Поки що мені пропозицій не було. Ну, ти знаєш, це не найголовніше. Ми спілкуємося. Дай Бог, щоб все добре пройшло. Їхні дітки були самими щасливими. Я с Наташей очень хорошо общаюсь, недавно виделись, чувствует себя прекрасно, поэтому все, слава Богу. Український отаман. Серед спортсменів розминається і призер Олімпійських ігор у Лондоні Денис Берінчик. Вже кілька років живете в Києві, але народилися у Луганській області, у Краснодоні. Зараз на вашій батьківщині не проголошена війна. Чи підтримуєте ви зв'язок з рідними, близькими, самі їздили, можливо, забрали, власне, родину? Приїхав папа, мама і сестра, і всі вони приїжджали, і мама пожила, можна сказати, в общей сложности 2-3 недели у меня дома. Позакатывали вместе с ней баночки, наварили варенье, компотики. И поспели помидоры. И мама через Россию приехала обратно в Краснодон. Там 12 километров непосредственно занимаются термином краснодонским «купорка». Закатувати баночки. Власне, я так розумію, що вони займаються консервацією під градами. Яким чином ви маму відпустили збирати врожай на батьківщину? Це, звісно, були сльози. Я просто в телефонному режимі слухаю там обстріл, там міномети, там я так розумію, що це таке звучить. Дуже тяжело, ну... Я так розумію, що зараз Краснодон під окупацією ЛНР і, власне, це ще не звільнена територія. Які настрої у безпосередньо мами і друзів, вони за Луганську Народну Республіку? Вони готові жити у Луганській Народній Республіці окремо від України? Ні, всі шахтери, всі друзі, всі боксери, з ким я жив, з ким я вчився, непосередньо їздив на соревнования, і всі ребята, мої друзі, не взяли оружие в руки. Всі ребята також на шахті, хто хотів працювати, хто працює, і у них є чим займатися. У мами які настрої? Вона за мир. Ви родич вашого колеги Василя Ломаченка. Я ще не став другом. Ну, майже. Ви збираєтеся одружитися на його рідній сестрі? Я упущу цей момент, можна? Весілля плануєте? Поки що ні, в країні непонятно, що твориться, і
каждым днем, наверное, молимся и думаем, что все будет хорошо. Яно, вашій національній збірні з фехтування весільний бум. Нещодавно заміж вийшла ваша колега Ольга Харлан. Чи вітали ви? І, принаймні, Ольга нам розповідала, що робили їй такі весільні настанови. Як себе потрібно поводити на весіллі, не нервувати? Ви ж вже досвідчена. Та дійсно, я їй позвонила, зателефонувала за 3 дні. Я кажу: Оля, ну як ти, дуже сильно переживаєш? Вона каже: ну, в принципі, так рахую. Ну, ще 2 дні, ще 1 день. Я кажу: ну, це зовсім друге переживання, ніж перед змаганнями. Вона каже: ну, дійсно, так. І тому я її привітала зі святом і побажала, щоб це було раз і назавжди. Самі ви нещодавно відсвяткували річницю власного весілля. Як пройшов цей нелегкий весільний рік? Дуже важко. Приділяти увагу чоловіку, там все робити домашні справи. Це все, ну, мені це приємно, але це все в новину, і десь треба, і оці от десь треба промовчати, десь своє треба, свою Яну, я ж Яна, я ж чемпіон, треба десь заховати подалі, щоб були відносини. Що за цей рік у шлюбі було найважче? Найважче мені десь промовчати. Наприклад, на змаганнях я можу себе стримати. От, а вдома, ну, я ж не звикла до таких відносин, тому я розумію, що треба чоловік, там, він головний в сім'ї. От, а я з 16 років сама на себе заробляю, допомагаю своїм батьків, і мені, ну, досить важко, щоб мною так контролювали або там. І тому ми з ним поспілкувалися і сказали, що от ти лідер, я лідер, ми маємо бути як одне ціле. Таким було світське життя нових часів. Діліться враженнями на нашому сайті svitske.banklasman.ua. Та приєднуйтесь до нас у соцмережах Facebook та Instagram. Нам цікаво, що ви думаєте про героїв програми та наші репортажі. До зустрічі наступної п'ятниці. Ваша Катя Осадчук.